Своєю реалістичністю вражає не лише битва між лицарями, але й спорядження. Учасники демонструють костюми 10-15 століч, які виготовляли, надихаючись вбранням середньої Європи і Київської Русі. Лицарів підтримували їхні дами серця. На мене костюм є виконаний з льону. Якраз в таку гарячу, скажімо, спекотну погоду льон охолоджує на мінус 2 градуси, а коли навпаки холодно, він зігріває тоді. Окрім перегляду запеклих боїв, калушани могли взяти участь у боях на м'яких мечах та стрільбі із лука, що особливо тішило дітей. Мені сподобалось стріляти з лука, я дуже люблю всякі, дивитися, хтось б'ється і всяке таке. Я люблю, коли дрочі. А хлопчики із задоволенням приміряли обладунки. Цікаво було по 100% точно. Тяжкий, ну я так думаю, десь кілограм або два. Із захопленням спостерігали і дорослі калушани. Все старе, це є добре забути, тому воно дуже позитивно. Глибинна історія має бути в душі кожного справжнього українця. Організував фестиваль середньовічної культури «Бастіон» Калузький клуб історичної реконструкції «Нормани». Ми вивчаємо історію не таку по датах, по цифрах, ми вивчаємо антропологічну історію. Тобто цей фестиваль показує, як люди вдягалися, як жінки вдягалися, чим займалися, різні ремесла. Це саме більше цікаво, як вони жили, зрозуміти чому, тому що кожен обладунок, кожен елемент одягу мав своє якесь певне призначення. І на цьому фестивалі ми ділимося всіма цими знаннями, які ми вивчили за процесі займання, коли ми займалися історичною реконструкцією. Цьогоріч участь у турнірі взяли близько 30 реконструкторів із Києва, Львова, Чернівців, Стрия, Івано-Франківська, Бурштина. Уперше приїхали представники клубу «Меч Гаурони» із Надвірної. Ми доволі молодий клуб, хоча маємо дуже велику історію реконструкції середньовіччя. Починаючи від 2011 року у нас у Надвірні цей рух доволі популяризований. Але тільки півтора року тому ми створили свій власний клуб, назвали його «Меч Галорони», «Меч Борони», бо по-старослов'янськи «Галорона» – це «Ворона». Почули, що в сусідів є фестиваль, а ми намагаємось підтримувати зв'язки з клубами історичної реконструкції і приїхали в гості до Калужан. У програмі фестивалю були майстер-клас із плетіння кольчуги, середньовічні танці та бугурти. У підсумку абсолютним чемпіоном фестивалю став київський клуб «Айнабера», який наразі є діючим чемпіоном світу. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини, телеканал «Раї».